У Дніпровській школі номер 14 масово захворіли учні. У майже 30 дітей однакові симптоми – нудота та підвищена температура. Про можливе отруєння керівництво навчального закладу не повідомило жодну інстанцію. Але компанія «Продрезерв-5», що забезпечує харчування у міських школах, сповістила у регіональну лабораторію. Її співробітники відібрали аналізи, аби перевірити якість продуктів та води. Результати будуть готові в понеділок. Шкільна їдальня сьогодні працювала у звичайному режимі, утім, деякі батьки дітей на уроки не пустили. За словами директора, вводити карантин немає потреби. До мене о 9-й годині зверталися класні керівники із повідомленням того, що батьки звертаються до них з зазначенням симптомів дітей, таких як нудота, погане самопочуття. Лабораторія виїхала, взяла 20 смивів, 8 проб піші, обслідувала персонал, взяли всі маски, також внешню середу, воду до фільтра і після фільтра.